Автомобіль прекрасний. От ви бачите, що це джип, висока посадка, повнопривідний, всі колеса робочі, значить, і рамний, значить, тобто для любого покриття, для любої дороги, значить, він витримає. От він все подолає, і ми надіємося, що він буде, ну, надзвичайно корисним там в зоні АТО. Віднайшов цей автомобіль хмельничанин Вадим Шевчук, який зараз працює у Великій Британії. Переганяли ж його на Хмельниччину впродовж 3 місяців з допомогою волонтерів з Англії, Польщі, Волині, Києва та Хмельницького. Тільки позавчора ми зуміли його, значить, вже привезти сюди, значить, і в Хмельницький. Існує попередня домовленість з однією з військових частин міста Хмельницького, значить, підрозділи якої перебувають постійно в зоні АТО, що ми передамо цей автомобіль їм. Однак до відправлення на схід позашляховик необхідно дещо підлатати, аби надати йому бойову міць. Машина фактично в прекрасному стані. Розвідники знають, що таке мати зараз такий автомобіль. Вони дійсно, це ті, що її по достоїнству оцінять. Машинка зараз потребує деякого ремонту, потрібно перебрати ходову, невеличку діагностику її зробити. Звичайно, треба в камуфляж її пофарбувати. Деформовані там ліва двері. Кошти для ремонту збирають гуртом, а також просять небайдужих громадян долучитися до цієї благородної справи. Добровільні внески можна передати за адресою у Хмельницькому, Майдан Незалежності, будинок Рад, кабінет 138А, або ж перерахувати на банківський рахунок, реквізити ви бачите на екрані.